Підскажіть, чи можна заповнити деформаційний шов в цегляній стінці монтажною піною? Якщо так, то якою саме стіна в одну цеглу згодом буде утеплюватися ззовні? Дякую за запитання, Сергію. Ні, не можна. Чому? Тому що деформаційний шов вважається, що він може у вас розширятися, зміщатися в різні сторони і так далі. Тому заповнення деформаційного шва повинно відбуватися еластичними матеріалами, здатними відновлювати свою форму. Тобто ви купуєте, наприклад, круг, вставляєте його сюди, і таким чином цей елемент в постійній напрузі перекриває вам ці місця. А от далі вже оформлення ви можете робити чим хочете, розумієте? От, монтажна піна, вона розширяється лише на момент схватування. А нам потрібно, щоб цей заповнювач розширявся навіть через 2-3-20 років. Тому що це захист від продування вітру. На сьогоднішній день доволі часто використовують для цього псул. Тому що є псули різного розміру. Навіть от, отак от вони розширяються. Тому, в принципі, це не є проблема. Більш дешевий варіант – це вспінений поліетилен. Ці елементи продаються від відділ вікна в тому ж епіцентрі. Там і круглі, і прямокутні, і квадратні, різного розміру. Тобто можна подивитися, обрати те, що вам потребується. А от оформлювати стик, так, дійсно, наприклад, якщо ви ось тут заповнили, то вже от цю частину ви можете, наприклад, закрити поліуретановим герметиком. Але чисто, от, щоб вона була декоративна. Або другий варіант, от я у себе на фасаді використовував спеціальні елементи, котрі мали прорезиненную тканину. Це заправляється в шов і декорується оздоблюванням. Таким чином. Все це захист від продування вітром. Тобто, але елемент, котрий розширюється, є обов'язковим.